21-й рік поспіль Чернігівське музичне училище збирає талановиту молодь з усієї України, аби віднайти кращих, здатних до написання музики і підтримати їх. Майже 30 учасників з різних куточків нашої держави приїхали до Чернігова, щоб показати свої музичні твори на відкритому фестивалі-конкурсі молодих композиторів імені Левка Ревуцького. Це були п'єси, сюїти, цілі музичні композиції і навіть пісні, в написанні яких конкурсанти звернули особливу увагу на патріотичну тематику. Захід унікальний тим, що юні таланти виступають не тільки як композитори, а й як виконавці своїх творів. В світі величезна частина конкурсів композиторських оцінюється шляхом прослухування відео, аудіо, запису того чи іншого твору. Ми стоїмо на позиції живого виконання, і це передає нашому конкурсу надзвичайну таку особливу вагу. Захід проходив протягом 2 днів. Журі конкурсу, в складі якого провідні фахівці з композиції, не тільки серйозно оцінювали талановиту обдаровану молодь, а ще й надавали консультації та методичну допомогу. Вони щось створюють надзвичайне, вони за допомогою музичних звуків намагаються показати, що відбувається навколо них. Я вважаю, що метою є не заняття там першого місця, а те, що вони зробили це. Ви знаєте, коли людина щось зробила творче, вона відчуває перемогу над собою, перш за все. І от це найголовніше. На жаль, в навчальних програмах музичних шкіл та училищ немає такої дисципліни, яка б навчила писати музику. І тому велика подвижницька робота лягає на плечі ентузіастів своєї справи, які працюють не в багатьох містах нашої держави. Проте після участі в подібних конкурсах юні таланти можуть продовжити своє навчання в спеціалізованих вищих навчальних закладах. Багато талантів з Чернігова після цього конкурсу Ревуцького приїжджають до нас і до других вузів України, і вони становляться композиторами. Загально відомо, що здібні талановиті діти – інтелектуальний потенціал держави. Вони здатні до прогресивних перетворень, і організатори конкурсу розуміють це. І саме головне – в такі часи дати впевненість нашим конкурсантам, нашим дітям, нашим музикантам в тому, що та справа, якою вони займаються, надзвичайно потрібна і надзвичайно потужна і буде востребувана в майбутньому.